Фізкульт-привіт шанувальникам спорту! Сьогодні п'ятниця, і ми традиційно підбиваємо підсумки спортивного тижня. В студії Олександр Хрищенко. Боксери п'яти країн стали гостями Кривого Рогу на традиційному міжнародному турнірі пам'яті Георгія Шумейка. Як і зазвичай, змагання привернули увагу багатьох криворіжців. Будинок офіцерів на Макулані знову став місцем проведення міжнародних боксерських поєдинків турніру пам'яті Георгія Шумейка. Окрім господарів команди України, на ринзі змагалися боксери з Білорусі, Молдови, Грузії та Азербайджану. Всі колективи достатньо кваліфіковані. На турнірі представлені боксери взрослые, это победители многих международных турниров, это призеры чемпионатов своих стран. Азербайджанцы привезли хорошую команду, грузины привезли финалистов чемпионата Грузии. Вот. Наша команда Криворожская представлена хорошими боксерами, перспективными боксерами. Ну и в дальнейшем вот мы смотрим сейчас на малышей, это юноши, которые будут боксировать у нас. Мы хотим, чтобы они все-таки первый толчок свой, ну, первый шаг в спортивной карьере они получили на турнире такого уровня. Целью турнира прежде всего повышение спортивного мастерства, укрепление дружеских связей между городами Украины и дружескими странами. Мы также принимаем участие в соревнованиях, которые проводятся в Грузии, в Азербайджане. Мы часто туда выезжаем и надеемся, что какая-то тяжелая обстановка не была у нас в стране. Мы будем воспитывать спортсменов, патриотов нашей страны. Боксували 60 учасників різних вікових груп, з яких 25 боксерів представляли Кривий Ріг. Усі команди були рішуче налаштовані взяти медалі, особливо наші азербайджанські друзі. Я вам так скажу, состав я привез такой, какой обычно вывозят за границу, то есть какой смысл привозить плохих, слабых ребят. Привез 5 человек бойцов, которые должны взять первые места. Да. Придется вам с нами бороться. Задача максимум. Ну, там как уж получится, как говорится. Главное, чтобы ребята показали все, что могут. Я и своему сыну, который тоже в ряду бойцов, которых мы привезли, говорил всегда. Главное не победа. Главное показать все, чему тебя научили. А победа, она придет, коль правильно тебя научили. Як часто буває, господарі виставили найчисельніший склад, що в підсумку і вплинуло на розподіл призових місць. В неофіційному командному заліку найбільше медалей дісталось боксерам 3-ї дитячої спортивної школи, а Ярослав Морозов став кращим боксером серед юніорів. Загалом у ДСУШ номер 3 – 3 золотих та 5 бронзових медалей. Друге місце посів спортивний клуб «Молодість», вихованець якого Даниїл Асанов також став найкращим серед дорослої вікової групи. Замкнув п'єдестал призерів колектив ДСУШ номер 8. Також зі знаком «плюс» відзначився боксерський клуб «Лідер» ДСУШ номер 1, вихованець якого Олександр Деньгуб переміг у фінальному двобої. Щодо наших іноземних гостей, вони також відзначились бодай одною нагородою. На київському футбольному стадіоні «Локомотив» в матчі за суперкубок пам'яті Михайла Баки зійшлися принципові суперники – криворізький «Ветеран» та одеський «Рішельє». За мить дізнаєтесь, хто став володарем першого трофею нового сезону чемпіонату України серед ветеранів 35+. Після суперкубкового двобою команда найдосвідченіших футболістів Кривого Рогу «Ветеран» повернулася до рідного міста не з порожніми руками. Минулорічний переможець ветеранського чемпіонату України «Рішельє» та володар кубка минулого сезону «Криворізький ветеран» подарували вболівальникам футбольне видовище з драматичною розв'язкою – 2-2 в основний час. Як завжди, гра пройшла у важкому суперництві і нарешті пані Фортуна виявилась більш доброзичливою до нашої команди. Событие для нас очень знаменательно и памятно, потому что выиграли суперкубок не у кого-нибудь, а у постоянного чемпиона Украины, Одессы, с которой мы боремся за чемпионство уже не один год. Надеюсь, в этом году у нас это получится. Поэтому игра была очень напряженная. Не сказать, что она была простая, хотя преимущество у нас было явное. Но закончили 2-2, по пенальти выиграли, поэтому все были очень рады, особенно я. Кращим гравцем суперкубка був визнаний хавбек ветерана Сергій Білоус, який і віддав гольову передачу, і сам став автором забитого м'яча у ворота одеситів. Ми побіділи, побіділа команда, боротьба була на полі. Результат був всієї команди, не тільки моєї. Команда, можна сказати, тільки набирає обороти, тому що чемпіонат тільки починається. Кубок – це ще, можна сказати, не показатель, всього лише підготовка. Ну, главное, чтобы моральное состояние, дух команды крепчает, чтобы, думаю, будет результат. Мы второй раз выиграем суперкубок памяти Михаила Макаровича Бака. Сейчас мы нацелены на выиграть чемпионат и попасть на Европу.
играть в чемпионате Европы среди ветеранов 35+. Ну, сейчас идет учебно-тренировочное занятие, тренировка. Ребята многие работают, но приходят вечером. Ребята очень усидчиво относятся к тренировкам, очень дружный коллектив, очень дружно. Тепер після переможного матчу з Рішельє за планом у ветерана йде підготовка до чемпіонату України та чемпіонату Кривого Рогу. Сподіваємося, цього сезону нашим футболістам вдасться вибороти першість країни. У цьому році 16 випускників ДЮСШ номер 10 отримали свідоцтво про закінчення цього навчального закладу. Багато хто з них ставав чемпіоном та призером численних міжнародних та національних змагань. Сьогодні ж вони прощалися зі школою та тренерсько-викладацьким складом. У цьому році 10-ту спортивну школу залишать 16 її випускників. Всі вони за допомогою кваліфікованих тренерів пройшли тут добру підготовку. А разом з цим ще змужніли і подорослішали. Всі нинішні випускники – гордість цього спортивного закладу. Я благодарна моїм батькам, які відвели мене сюди. Вот. Также я благодарна очень моим тренерам, которые привили любовь именно к этому спорту. Здесь встретил очень много друзей, товарищей, с которыми вместе тренировался, вместе преодолевал препятствия, побеждал. Также терпели поражения, но вместе их преодолевали. Поздравить випускників прийшли їх батьки. Всі вони вважають десятку другою рідною домівкою для своїх дітей. І для цього є всі підстави. Ми, батьки, благодарні вихователям, тренеру, що вона їх могла сплотити, могла їх навчити. Быть самостоятельным, быть всегда на высоте, тренироваться в любых погодных условиях. Загалом у цьому навчальному році ДЮСШ номер 10 підготувала 6 кандидатів та 36 першорозрядників 6 видів спорту. І стала другою Дніпропетровської області за підсумками виступу вихованців на 5 спортивних іграх серед школярів. Ми тільки їм желаємо доброго пути, і пусть, звісно, їхній путь буде і далі в спорті. Може, пусть не всі будуть великими спортсменами, але та закалка, яка дала їм дитсько-юнацька спортивна школа номер 10, буде завжди з ними по житті. Успіхи у школі значні, незважаючи на те, що у десятці йде капітальний ремонт. Але тренувальний процес при цьому жодного разу не припинявся. Благодаря меру міста Юрію Григоровичу Вілкулу, депутатам міського совєту, які помогають в фінансуванні по ремонту спортивної бази. Наші діти, воспитанники школи, все одно тренуються, продовжують тренуватися в нашій школі і показують хороші результати. Відпочивати у ДЮСШ номер 10 влітку не збираються. На базі закладу буде працювати оздоровчий табір, де для дітей буде організоване цікаве дозвілля. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день спорт». На цьому наша програма добігає кінця. В студії був Олександр Хрищенко. Я вітаю усіх громадян та гостей міста з наступаючим днем Кривого Рогу. Любіть рідне місто, вдалих вихідних та щастива!